У Туреччині на об'єкті авіакосмічної компанії відбувся теракт. За даними турецького МВС, є загиблі. Попередньо інформують про 9 осіб. Турецький CNN вказує, що, ймовірно, деякі нападники увійшли всередину і зіткнення може тривати й досі. Бойовики були озброєні автоматами, пістолетами, попередньо з великою кількістю боєприпасів. Попередньо терористи розділилися на дві групи. Смертник підірвав себе біля прохідної. Внаслідок вибуху загинули двоє охоронців. Інша група прийшла через КПП, захопивши заручників. Також місцеві ЗМІ інформують про те, що двоє нападників були ліквідовані.